Мене звати Сергій Лещенко. Я покликав Євгенію Кравчук підвести підсумки парламентського тижня і навіть парламентського року. Євгенія заступниця у фракції «Слуга народу», і парламент на цьому тижні закінчив свою роботу в сесійному режимі. Тепер збереться коли? 25 січня. Я, до речі, не голосувала за цю постанову, яка міняє календарний план. Хотілося б раніше в пленарний режим повернутися. Вітаю, Євгенія, вітаю, шановні вітаю речі. Всіх. Парламента не буде місяця. Чому так? Як це пояснюють? Ну, останнє звернення було, це, по-моєму, пан Желізняк, уже старий керівник фракції «Голос», зареєстрував постанову, щоб ще на тиждень пересунути роботу. Я так розумію, що деякі депутати в Давос збираються. А, то Желізняк попросив, щоб парламент не працював в січні. Ну, він зареєстрував, він автор. А, переніс, тобто продовжити на тиждень. Ну, ми насправді нічого не втрачаємо в кількості тижнів, так, просто пізніше в пленарний режим. Але є комітети, ну, комітети будуть готувати законопроекти. Потім буде два тижні підряд пленарного режиму. Ну, одним словом, сподіваємося, відпрацюєте нам, громадянам України, в пленарному режимі те, що буде відбуватися в режимі роботи з виборцями. Це так називається завжди відкусний період. Але в нас справді закінчився парламентський рік, і цей рік був дуже, я б сказав, контроверсійний. Було і чим похвалитися, і було чим за що посумувати. І ми це все зараз обговоримо. Але, от, напевно, останній акорд цього парламентського року – це ситуація, яка сталася з п'ятим президентом Петром Порошенком, коли він, власне кажучи, залишав стіни парламенту в останній раз в 21-му році, тому що він вже йшов, і тут до нього підійшли співробітники Державного бюро розслідування. Це відео зараз ми можемо показати, тому що воно достатньо символічне. Зараз обговоримо. У нас повістка. Візьміть повістку, будь ласка. Візьміть, будь ласка. Візьміть, будь ласка. Візьміть, будь ласка. Візьміть повістку, будь ласка. Ну, так, да, да, Петро Олексійович брутально лається і наказує водію швидко їхати. Так, я згадала, що на бордах була слово «мова», а от коли в таких критичних ситуаціях, то, ну, от ми чуємо. А ситуація справді критична, тому що це були співробітники Державного бюро розслідувань, які принесли Порошенку повістку на допит, і цілком можливо на цьому допиті йому вручили про підозру, повідомлення про підозру в справі про закупівлю вугілля. Це та друга справа Медведчука. Ви пам'ятаєте, перша справа – це про його газові родовища в Криму, а друга – це більш така гучна справа про те, як вугілля під виглядом південноафриканського завозили в Україну чи то з Росії, чи то з окупованих територій, і Медведчук все це в ручному режимі розрулював як з Москвою, так і з терористами. І по цій справі, крім Медведчука, вже є підозра і міністру енергетики Демчишин. Який зараз за кордоном, і він не отримав цю підозру. Ну, от ми бачили вже там фото з чемоданом, так, в аеропорту на Стамбул. Ну, каже, що це фото Петра Порошенка. Так, вже. Так, Петра Порошенка. Ну, я прочитала, що це пояснюється, що в нього якісь давно заплановані дипломатичні візити, які просто співпали з сьогоднішнім днем. Ну, насправді, Петро Порошенко, якщо він буде ховатися за кордоном, як ховається його бізнес і політичний партнер Ігор Кононенко, який 2 роки тому виїхав начебто на змагання з настольного тенісу до Китаю і так і не повернувся в Україну. От якщо він піде таким шляхом, то, звичайно, це буде кінець його політичної кар'єри. І я думаю, що він та повернеться, просто хоче збити темп, який почало набирати Державне бюро розслідувань. І, можливо, це все перенести вже після Нового року, коли люди зможуть більш активно долучатися до захисту Петра Порошенка, чи то в судах, де будуть обирати запобіжний захід, чи то під час допиту, де він має давати правдиві свідчення. Але загалом цей рік для Порошенка він був як качелі. Тобто в якийсь момент він купив канал «Прямий», потім він продавав канал «Прямий», в якийсь момент в нього рейтинг сильно впав, потім піднявся. Я розумію, що ви політичні опоненти, але все-таки прямий наслідок, що в Порошенка рейтинг росте, це в тому числі помилки влади і вашої фракції, і вашої правлячої партії. Як ви відчуваєте, чи Порошенка
підніметься до того, щоб випередити «Слугу народу» в рейтингах, бо за певною соціологією це вже відбувається. Але я сказав би, ця соціологія трошки з анкетами, там вони маніпулюють. Так, по-перше, там телефонний метод, а деякі інтернет, просто опитування, навіть самі керівники цих соціологічних опитувань казали, що тут така статистична похибка, будь ласка, не треба про це так кричати, що це зміна лідера. Насправді, мене менше хвилює, там, чим буде займатися пан Петро Порошенко, чи його партія, а більше хвилює, як партія «Слуга народу» і Володимир Зеленський, як президент, будуть виконувати свої обіцянки програмні, попри там той шалений спротив, який ми маємо в парламенті, з боку олігархів, з боку олігархічного телебачення. Бо що бачать люди, коли там зараз там можуть просто класити ефірами? Уже більшість навіть розуміє, що комусь цей канал належить. Ну, там, окрім Суспільного, який за державні кошти фінансується. Але, ну, у кожного є власник, і цей власник якимось чином там може свою редакційну політику використовувати, так, її для висвітлення в негативному ключі партії «Слуга народу» і в якомусь позитивному інших партій. Звичайно, що я дуже критично ставлюся і до помилок, які у нас трапляються, але коли це ми є єдиною партією влади і критикують усі, і намагається акцентувати лише на негативі. Ми взагалі за ці 8 років просто звикли до негативу. Ну, звичайно, ми живемо в стресі постійно через війну. Зараз додався ковід. І мені здається, що негативні новини вони просто переважають і легше клікбейт, так, в інтернеті. Клікбейт – це реакція на заголовок. Людина, яка хоче так класнути на заголовок, навряд чи більше вірогідніше, що на щось скандальне натиснуть, ніж на якусь позитивну новину. Але, знову ж таки, і Володимир Зеленський залишається лідером симпатії, і це об'єктивно. Він залишається, от «Слуга народу» за деякими рейтингами вже разом з Порошенком партію «Європейська солідарність», тобто «Європейська солідарність» і «Слуга народу» на одному рейтингу вже зараз перебувають. І це наслідок 21-го року. Треба виконувати свої обіцянки і більше спілкуватися з людьми. Але мені здається, не тільки цьому причина. Причина – це тому, що скандали постійно з «Слугами народу» трапляються. Причому ці скандали, вони насправді в попередні епохи історичні не затрималися навіть, напевно, там на півгодини в стрічках новин, бо миттєво там йшли, тому що вони Скандали вашого скликання. Ну, там прем'єрів виносили з-під трибуни за ноги, витягували за руки, за ноги. Депутат Яценюка, чи депутат там іншому депутату Тетрук, по-моєму, Кужель, там чуть ли голову не розбив водою чи склянкою. Ну, тобто, такі теж не гучні якісь речі відбувалися. Звичайно, що зараз, коли там лише одна партія влади, це не коаліція, це навіть не можна там якось ділити, так, цей негатив, все концентрується на Слузі. Треба сказати, що ви піаршиця за походженням, ви були в прес-службах певних політиків, тому ви краще з інших знаєте, що все це вам прилетить. І, відповідно, переводити так стрілки, що в когось було гірше, ніж в нас, це теж не вихід, розумієте? У вас великий колектив, але цей колектив, він страждає в першу чергу від таких дрібних скандалів. І ці скандали, вони стають часом токсичнішими, ніж якісь гучні корупційні схеми. І про це легше поговорити, ніж про те, там, хороше, що ми робимо. Я просто приведу приклад. Буквально теж була на днях на інтерв'ю, і журналістка, яка критично доволі ставиться до нашої політсили, каже, я подивилась ваш Фейсбук, все гарно, ви підтримуєте книжки, от книговидання, там закони, все, акція, купує книгу, там подарує і так далі. От тут і дороги, там на Укрзалізниці нові потяги, там і електрички, але давайте поговоримо про ваші зашквари. Ну, і так це відбувається постійно. Але все-таки намагатись доносити, про те, що ми робимо, інформацію також треба. В цьому випадку ми вже підходимо до іншої теми. Це те, що влада намагається, щоб інформаційне поле перепрограмувати. Тобто не стільки менше зашкварів створити. Напевне, хочеться менше їх створювати, але щоб вони не були такими
кричущими на загальному фоні. Для того треба, щоб цей фон мінявся. Що треба для цього зробити, щоб з'явився новий інформаційний канал? І от, власне кажучи, інформаційним акордом року, завершальним, стала поява каналу «Рада». Це канал, який мовить в Україні вже, напевно, декілька десятиліть. Декілька... Ну, в середині 90-х так, був заснований. І переконаний, що більшість глядачів, можливо, навіть його й не дивилися. Це для таких політичних фанатів або політичних фріків, можна сказати, які постійно його дивляться. Чиновників тримають його включеним. Але зазвичай він... Ну, вони його тримають включено винятково, коли пленарні засідання, так. Але так само пленарні засідання показує будь-який інформаційний канал. І от цей канал «Рада» переформатовується і лунають звинувачення, що це влада намагається отримати лояльного інформаційного мовника. Про це в нас сюжет, а потім поговоримо далі, тому що Євгенія якраз є в комітеті з питань інформаційної та гуманітарної політики, який за це має відповідати. Парламентський телеканал «Рада» вийшов в ефір у оновленому форматі. Сучасну студію обладнали в кулуарах Верховної Ради. Також з'явився ще й пересувний майданчик в Кабінеті міністрів. У 2022 році на телеканал «Рада» виділили 320 тисяч гривень, що в кілька разів більше, ніж цього року. У той же час опозиційні сили критично ставляться до оновленого формату каналу. Дехто розповідає, що таким чином президент Зеленський розпочав підготовку до виборів. Мовляв, пересварившись з олігархами, він створив собі власний медіамайданчик на базі державного каналу. Інших обурює декілька одіозних журналістів у кадрі. А Петро Порошенко навіть влаштував скандал посеред ефіру Ради. Він заявив, що ця зміна формату – ніщо інше, як корупційна оборудка за рахунок платників податків. Попри критику, з 15 грудня канал запрацював у тестовому режимі. Проте вже за місяць планується повноцінне мовлення, стверджує керівництво. От така ситуація. Петро Порошенко сам власник медійного холдингу, в нього є декілька інформаційних каналів, і вони, напевно, постраждають від появи альтернативної площадки. Але щоб канал «Рада» не став рупором влади, це теж, розумієте, від чого ми тікали, і зараз можемо до цього повернутися. Тому що в нас колись було УТ-1, на цьому УТ-1 були пропагандисти часів Кучми. Потім це телебачення почали переформатовувати в Суспільне. Воно є Суспільне, але не дуже популярне. От канал «Рада» є намагання зробити лояльним до влади канал. Така думка лунає в суспільстві. Ну, давайте все-таки повернемося, що це не створення нового каналу. Це намагання ефективно використати те, що мало би працювати. От у нас був вибір. Або його закрити, або зробити так, щоб його дивилися. А навіщо його закривати? І це було ефективно. А, ну, це ж просто витрачання коштів, якщо його ніхто не дивиться. Ви самі сказали на початку, що дивилися тільки політичні. Ні, там, ну він не був які... як трансляція в Ютубі, вибачте. Ну, трансляція в Ютубі. Так це не треба мати цілий канал для того, щоб транслювати в Ютубі пленарні засідання. Правильно? Тобто, ну, але в нас бажання, щоб це дійсно був ефективний майданчик інформаційний. Ми ж говоримо, що у нас там олігархи володіють каналами, має бути якийсь, ну, принаймні, канал, де є фейрплей, так, як в футболі. Чесна гра. Нам ж не треба теплої ванни. Абсолютно. І якщо подивитися цей канал, то там опозиціонерів показують в кулуарах прямо тоді, коли вони кажуть, що на каналі «Рада» цензура. І вони це прямо в ефір говорять. Тому, ну, більше того, коли паркетне телебачення, його не цікаво дивитися. Ну, мається на увазі, якщо воно там вилизане, вже зовсім немає якоїсь іншої думки, немає дискусії. Але у нас партія, ну, фракція «Слуга народу» – це є більшість, так? Ну, це 50% плюс до 60%, ну, там, зараз чуть менше. Так само за таким там присутність в комітетах різних партій визначена квотним принципом. Тому на каналі, який представляє парламент, ну, є парламентським каналом, ми очікуємо, що, ну, кількість присутності там ефірного часу, коментарів, якихось гостьових студій для різних політичних партій, незалежно від їхніх там назв, так, воно теж буде пропорційно. Це просто буде чесно. Щоб це було якесь, ну, там, не говорити про якусь тему, не чіпати якоїсь теми, я вважаю, що це неправильно. Краще дати можливість пояснити, розказати і, ну, просто, щоб це не було теж елементами маніпуляцій. Зараз, от ці два дні, я бачу, що це доволі пристойне інформаційне мовлення. Зараз треба буде подивитись, насправді, а що ж буде тепер телеканал «Рада» і редакція нова, от, хто долучився, які вони формати запропонують, поки немає пленарних засідань.
коли немає депутатів під куполом, і ну, можна знайти ж будь-кого на будь-яку тему, взяти якийсь коментар чи зробити сюжет. Я абсолютно переконана, що мають журналісти їздити в регіони, а не концентрація на вулиці Грушевського. На Печерських пагорбах. Бо цікаво ж, як ці закони працюють на місці. Не тільки як вони пишуться, голосуються, хто там як подискутував, як Кабмін виконує, а як вони працюють на місцях, оце може бути найцікавішим, ніж пленарні засідання. Ну, насправді, закони – це тема не завжди цікава, але закони міняють наше життя. І тому... Ну, от ми прийняли закон про paperless, про Дію. Дія працює, без цього закону Дія би не запрацювала. Звичайно, що вона би не запрацювала і без там відповідного міністра цифровізації, який це придумав, реалізував уряд, ну, це є пріоритетом держави, зрозуміло. Але без відповідного законодавства ми би далі там замовляли якусь, міняли прописку через папірець і ховались там, Марія Івана, дайте, будь ласка, мені поміняти. І тисячу від Зеленського отримували б в збіркасі, а не на... Туда. Дай Бог, щоб ще отримала. Так, це добре, що Зеленський придумав це. Але, звичайно, це зручно. І, до речі, сьогодні, ну, якщо вже там говорити, треба ж якісь позитивні новини. Мені дуже сподобалась новина, що інтернет-магазини, які продають книжки, видавництва, у них просто обвалили сьогодні сайти, бо люди захотіли витратити цю 1000 гривень, щоб купити книжки. Ну, але так само владу критикують за те, що не всім потрібні книжки, і старші люди хотіли купити за них ліки чи комуналку покрити за ці кошти. Ну, чи... ліки можна буде купити з січня, це буде як другий етап в 22-му році, але для тих, хто 60 років плюс. Не усі, а саме ну, пенсіонери. Тобто це точно може бути, так? Так, так, буде цей запропонований механізм для тих, хто старше 60 років, і це правильно, бо все-таки ну, люди, які не працюють, в них менші доходи, але ну, в силу віку, зрозуміло, у них витрати там, на ліки, вони більше, ніж в молоді. Ну, і крім того, що от згаданий там закон про цифровізацію, загалом законодавча – це головна функція парламенту. І підводячи підсумки року, який головний закон, от, на вашу думку, в цьому році був в парламенті? Ви ж то якісь підсумки підводили? Знаєте, я от навіть аналізувала, дивилася, я тут ну, між двома все-таки обираю. Це закон про олігархів, да, деолігархізацію. Мені здається, просто через те, що як складно його було прийняти, який був спротив, і що не вигадували, і комісію Венеційську, і правки, і ну, все, що завгодно, і перенести. І він не буде працювати, тому не приймати, бо він ніколи не запрацює. А і між пакетом фінальним, який доповнив земельну реформу, у нас з 1 липня, власне, відкрився ринок землі для приватних власників, для власників паїв. Але також ми передали землю громадам, та, яка поза межами населеного пункту, населених пунктів, і, ну, власне, дозволили нею користуватись. І я вже навіть бачу, що деякі громади зробили свої комунальні поля і щось там уже вирощують і навіть продають з них. Ну, закон про деолігархізацію матиме вплив не тільки на олігархів, якщо він запрацює і буде реєстр і так далі. До речі, ви то будете звітувати про зустрічі з олігархами? Готові повідомляти, з ким і що обговорювати? Ну, я ці 3 роки ну, не зустрічала олігархів. Я не знаю, якщо хіба Петро Олексійович, ну, просто він ззаді поза мене сидить, то... Але все-таки, я думаю, що це не буде. Так, ми просто сектор цей Європейської Солідарності. Так, ви там ще й чуєте їхні розмови? Постійно ці... так. І що вони кажуть? Вони переважно... до речі, от, вони там якось звинувачують, що слуги не так когось назвали, але якби включити там звук, як називають слуг народу, ну, просто мені виховання не дозволяє повторяти це. А то, ну, матюкаються, вибачте, на слові? Зелені невігласи. Ну, тому що чому? Тут була ж історія, що Порошенко обурюється, що там представники влади нецензурно лаються, хоча, як бачимо, він теж ну, він знає не відстає. Теж слова. Не відстає.